Спільні проекти у галузі високих технологій, а також співробітництво у нафтогазовій галузі обговорювали сьогодні у китайському місті Сіань. Президент України Віктор Янукович та губернатор провінції Шенсі Лоу Ціньцзян. Вибір цієї провінції у перший день державного візиту українського президента до КНР не випадковий. Саме цей регіон є центром високих технологій Китаю. Саме там розташоване найбільше авіабудівне підприємство України. У ці хвилини тривають переговори, але за попередню інформацію на них, зокрема, розглянуть можливість спільного будівництва літаків Ан-178 та космічних супутників у Китаї.